представниками поліцейської канадської місії на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Черкаській області тренінгові навчання пройшли 24 поліцейських із підрозділів поліції області. За результатами цих навчань 24 поліцейських підрозділів поліції області отримали відповідні сертифікати. Поліцейські підрозділів поліції області отримали необхідні знання, уміння і навички, які будуть впроваджувати їх у підрозділах поліції області для проведення занять із іншими поліцейськими.